ты. Счастлив тот не будет, кто любовь обидел, кто смеяться может так над самым дорогим. И что не говори ты, я сам сегодня видел, ты шла с другим. Вони є. Ось дивися. Сразу. Качка є? Да. А ми Серега стояли, їх десяток плавав. Да. Вони казали, ми Серега стояли, отак. Вугол, ось дивіться. Ось в угол, отак вийдіть по цим, воно попливло дві, і в угол тако сидить 3 штуки. 3 крижня сидить, отако. Аж там? Ні. Воно дві пливе. Ось берег А, куща. тільки я бачив. Бачите їх? На цьому сидять? Да. Крижні, бачите? Воно і два плаває посередині. Він розуміє по біноклю. Воно річка. А ми Серега стояли, їх десяток було. А от тут що таке? Та То то лист. лист. Лист є? Багато. А Да, от там. багато їх. Любі друзі, забули знати саму головну атрибутику нашого сьогоднішнього свята. Наш флаг, мисливський колектив села Карлівки. Слава! Відроджуються хлопці. Розуміють, що таке мисливство. Не просто стрілять, а в цьому році ми відроджували популяцію птиці, робили кормушки, підсипали трохи. Не трохи, а добре кормів фазану. На слідуючий сезон ми плануємо сумчики робити, тому що курочка появилася у нас тут у всіх, навіть всі. Тобто, будемо піклуватись про наших братів, які ми, ну, таке вже, як то кажуть, наше мисливське, це і ми на них полюємо. Все, давай. Пройдешь ты там? На, посип, доїжджай. Що у нас сьогодні планується? Поварі у нас не покладає рук, чешуть, стругають, рубають. Що вони тільки не витворяють? 2 головних повара. Віктор. Позаснімай це все. Віктор, покажись. Щоб було як... Скажи, що ти у нас готовиш сьогодні? Сергій Іванович, Віктор сьогодні готує шурпу у нас. Шурпа готується, хлопці чекають. І він вже готовий з 3 години дня. Тільки мені... Що ви тільки там не колдує? І що? Остав трошки, ми ці теж. Ні, ну, отаку. Да, Бачиш? А є... фотографії, що раніше І ще один повар на дуже вважаємий Олександр. чоловік Олександр. Він сьогодні готував на що в нас готував, Сашко? Сашко готував в нас? Сьогодні буде у нас картошечка тушена з м'язком, з салком, в олійки, в домашній олійки. І печерьовочок домашній. Почерьовочок домашній, ну куплений. Ну, само собою. Ми вже Перчик. якби не вийшли. Віктор Григорович перчик виростив у себе на огороді. На собственному огороді. Да. чистий продукт. Диви, Екологічний чистий продукт. диви, Сашко, ось хоче похвастатися. ось спеціальний перчик. Ай-яй-яй, це якийсь То болгарський, теж, чи якийсь молдавський. Це Голове серце, мабуть, чи ні? все, ну, А вже картошечка, дивіться. ви ж знаєте. Оце перша стадія картошечки. Ось Приготовлення, вона перша вже стадія да. приготовлення. А отут я зараз покажу, що готується тут. На цьому готується що в нас? Готується у нас печерьовочок тут у нас- м'язком. Тут у нас почерьовочок, Да, то Тут файне у нас- діло таке. тут у нас лопатка. Хто знає, що робить? Як ото циганко били, так він знає, як що з м'ясом робить. З Да. картошкою. Сковородку тільки свою взяв.
як кожний нормальний кухар бере свою сковородку, свої ножі. Взяв свою, а жарю на чужій. Чого? Я в машині. Не поміняв? Йошки матрьошки. Ні, Ну, якщо що, ми простимо вже. щоб ніхто не обідався, то... О, Ой, то файно виходить, Сашко, дивіться. Прямо на від душі. від душі. Йдемо до столу. Так, собаки тут, понятне діло. Хай порозказують трохи. Так, тепер що починаємо? Охотники нашого колектива. Сережка. Сережка, скажи що-небудь, що там тебе? Щастя, здоров'я, Сережка. Сережа, ну що ти, Йошки матрушки? Що-небудь скажи. Файне Що таке. я можу сказати? Ти став мислити скільки років як? 3. 3 роки. Ну і як тобі у мисливському колективі? Дуже добре стало сьогодні. Ти якої чарки? Кстати, Сережка не п'є. Я не п'ю, так. Не Це п'є. перша Це він взяв оцю бутилку пива, чисто символически. Дозвольте взяти слово. Да, беруть. Бере слово повар. Я вам скажу, що мисливство це не тільки безобразія, Безобразія. як обично кажуть да, в народі, а це культурно воспитані люди, А я ж. які після себе все убирають, не напиваються на охоті, степ не палять. Лисик. А некоторі так взагалі роблять тільки вистріл вверх в цей день і сідають до столу. О, оце істинний охотник сказав. Він правду сказав. Да, вистріл вверх і все. І до хати. Так що? За кібернетики. За кібернетиком? Так, Сережка, сказав? Да. Следующий. Так подожди, він же самий, подождіть секундочку. Він же самий головний істребитель хищника нашого. Да, у мисливському колективі самий головний істребитель хищника. Тобто лисиці, яка цей? Не вкрав. Днем рождения! Слідуючий на Сашко. Сашко не Да, дав. я присоединяюсь, Серега молодец. Усе, Димка еще молодец. Да, Саня, ти ж недавно став мисливцем. Я еще не стал. Собаку завів. Так мне ж зимой. Діла. Ну він приобщається. Да. Дімон. Я поддерживаю Санины слова. И Санины. Да я же тебе Якого сказал. Саня? Цього? Не чую. Героям. Героям слава! Поки хлопці там розказують, співають щось там, а наші поваря трудяться, трудяться і трудяться, трудяться і бігають до от того до того. Бігають і бігають. Ти подиви, що вони витворяють. Які у них тут. Це ж не кожна хазяйка так нарубає оцю цю. Йошкіл. Ти бачиш це? Це ж годи тренувань, годи. Годи. Годи тренувань. І все ж сюди. Це Все ж скільки? для людей, все ж для колектива. Все. Все для колектива. А Катечка, чи ти голубець плаває, 10 так год. чекає. Десь год 15 на Дніпрі оце. Цим займався, так? Та ну. А Сашок що витворяє тут? Ай, Та подивіться на цю красоту. хай йде сюди, це все. Тут даже заядливий, як то кажуть, не п'ющий вип'є. Скажи, Сань, Красота! за таку красоту хіба ж не вип'є. Йо, він самий головний герой. Герой, Красота! да. Дядьки, Як тепер я взяв сковородку. Оце на цьому місці, отут ми це все діло коло цієї деревинки приготовили. Тут цілу ніч, шалаш, як цілу у ніч, цього. цілу ніч Самархана. світло було. А Призиватися само потім собою. з поступлением колектив. Твої наліво. Питання можна? Потім з поступлением колектив нових охотників, членів. То вони взагалі так це все піддержали, що коли ми приїхали, а тут столи валяться, все окружено, бетони з водкою стоять. Водки не було, не треба розказувати. Ні, як Водки не взагалі не було. пили. А ти тоді не приїхав. Тебе тоді не було на відкритті. А, А тоді стояли водки з бетоною. Бетони з водкою. На цьому закриваємо. Да, Водка с бетоном. ти хотів щось сказати чи що? Так, я хотів Це запитати. мій друг. Запитати хотів. А запитань, ну давай. У нас репетиція буде? чи ні? Репетиція, вже все пройшло. З акордеоном? А, да.
Да, А давай. яка пройшла тоді у вас репетиція? Блін, Клінтон, я ж забув маракаси. А, Зробимо сіло. Маракаси, З бутилок. Ні, Трошки треба роздайте всім вір. Серйозно? Вірш. Щоб вивчили. Ну, роздамо обов'язково. Так, ну давайте подальше. Толян, як тобі наш колектив? Наш, ваш, общий. Як ми приготували до Мені кажеться, цього? що в цьому году із тих годів, які були раніше, мабуть, найбільше. Мені теж так кажуть. Що як би трошечки культура мисливців трошки розростається, да? Культура Оце мисливців всі росте з кожним роком. Не просто вбити, а просто посидіти, попрацювати, пообщатися, поспілкуватися, Як показує практика і відпочити опит, нормально. новий председатель охот колективу, що все міняється в нашій житті. Ну, нова кров навсегда меняется. Я думаю, всегда на очі буде такі казати. Нехай не цей. Ну, дивіться, от Сильно нехай не гордиться. Ще візьме слово, не виставився, не поставив Да, копілку, не да. Да. Це буде пізніше. Це буде після відкриття. Після відкриття. Іди у... Ні, подожди. Воно. Ні. Я все Та все добре. Так, Олександр Васильович, О, це взагалі сьогодні буде ти не красота. совміщай. Ну і що? Два в одне. Сюди буйно квітне черемшина, зерно влюблялася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде вівчара в садочку, тихому куточку жде дівчина, жде. Маестро! Скажи что-нибудь. Вот что мы хотели? Ми так любимо охоту. Кумири охоти. Летать, так летать, науки уже летят высоко, летать, так летать, я им помашу рукой, летать, так летать, я им помашу рукой. Давай, рады делать. Давай, пока. Третій етап, да? Третій етап Третий этап поджарки картошки. приготовлення картофана. Рассказываю. Да. Обжаренном, на сковородке. Убрано. Мясо обжарено на сковородке, блядь. С перчиком, со специями, с лучком, со всем. І потім все це тушиться. І я думаю, на здоров'я людям і нашому благородному колективу, всім на здоров'я, удачі і не пуха, не пера. Покажи, що ти наваяв-то, йолки-палки. Покажи. Ну, вдруг Зараз захочеться. там люди не повірять, блін. Короче, запах уходит. и Закривай, блін, запах виходить. Владимир, что там у тебя? А ну покажи. Есть, да? Как крыженек молодой. Серце стало. А у тебя что есть? Кровоизлияние. Гусочка, ой, хорошая. А у меня что есть, Серега? Серега, а что ж я взял? А ну ж покажи. Хорошого. Ох, качур хороший. Вот так вот мы шукаем цих хороших крижаків. Якщо б не собака, З супер собака. якщо б не собака, ми б не знайшли нічого. Поискова собака. Молодець. Дімон. Поисковий поліцейський. Поисковий поліцейський. Юрій, я, мабуть, поплив, так? Айда. Ти в чому так? Ти в чому так своїм по шию? Бодя, де ми будемо митися? Я все понимаю, Димон, откуда ты? Це
наші нові собаки. Знайшли 2 качок. Удачная охота, да. Удачно, дуже Спасибо удачно. всем, да, сработали, все хорошо. Акела, скажет, да. Акела лежит, Акела. Чуть-чуть тогда промах был с самого начала, но то не страшно, ну, смазывая все эти грехи, что мы там поначалу. Хлопцы научатся, молоді. Да. Стендовики. Да. Кроляна. Ми не за м'ясом прийшли, так же буде? Да, оце Все. саме головне. За 3 удовольствием. штуки, отаку Не хватає. стріляйте на 150 метрів, не стріляйте. Да. Спуска, хай Хоча б спускає. 200, щоб було, хоча б 200. На следующий качка тільки злажується, Всім спускання, здоров'я. не стріляє. Удачний уход, все хорошо. Нерви не чують. Все, Нерви не видержують просто-напросто. А це Димонка, давай. Що з праздником усіх? Я не пьющий, но дело принципа, засбитый. Прекрасний. Коротше, Дімка, я бачу, тобі треба молодицю вести. Так, Піданським тут твоя територія. Чуєте? Чуєш? Кум, а ну- Ай, де Саша! Да, давай я кум обріжу оці крила. Це воно не треба, то тільки сковороди мазати ним. На. По локтям У хуя. тебе, кстати, там фазан Ні, є, ні, Юра? сюди. Да. Там фазан є, да. Бо у нас тут вже все пізда. Чого? Ми закрили з границі. А, і там на цьому... Везде закрили. Та давай голову. Щоб кров ушла. Да, я не кружа. Так саме, ні, цей. Саша, можна мені, пожалуйста? Щас, давай. Прибирай. Ні, це далеко. Ти сука дав нахуй. А що ти тут делаешь, парень? Я наказаний. Чуєш, Це катастрофа. Каже, це катастрофа. Каже, це катастрофа. Диви на ту мишаня качку. Бля, ти якусь таку блохасту вбив, це пізда. Діма, проти шерсті скуби. Оце ка пізду, каже, я ніколи не... Кум, давай я тобі ось теж допоможу. О. Це. Комусь праздник, блядь, а хтось должен скупти качок. Давай голову туди. Чихайте. Надо було далі ще брати. Димон, що ти скажеш по цьому поводу? Лучше б ти не стріляв, я думаю, чи ні? Ти не жалієш, що ти стрільнув, Дім? Дімон, Дімка, давай кишки випустимо Діма! та положи її в мопеда. І що я буду з нею робити? Ах ти мінтяра, блядь. Давайте її опалимо, може вона обгорить. А може ні. Дімон, скубив. Та ну як, ну диви, я вже скільки обскубив. Дядь Вітя, А, а ну покажіть, як треба правильно скупити. одні браконьєри. Ось учися. А ну покажіть. Воно дивися. Та вони ще вони хочуть мені розказати. Воно дивись. Ти дивися. Ось. Так. Значить ти не браконьєр. Так, ножик вже не треба нікому, да, все? Ти обділо хорошо. А жопи ще будемо їм вирізати. Жопи? Ну, внутрішні. Та ну що ти от Внутрянку. подивися, диви. Течение года